Хто винен у трагедії на Дніпропетровщині? На вихідних з 9-го поверху недобудови зірвалися дві 14-річні дівчинки. Одна загинула на місці, інша вижила, бо впала на подругу. Ця дівчина нині в лікарні. І такі історії в Україні не поодинокі. Недобудови ніхто не охороняє, а дітей ніхто не контролює. Репортаж Христини Венгалєву, Скайте. Донька пані Оксани дивом вижила. Жінка досі оговтується від шоку. Згадує, у ніч трагедії їй подзвонили невідомі і сказали, що Катя ледь дихає. Там яма дуже велика, вона по всім етажам приходить. І Каріна пішла в ту яму. Вони там на кріші були не одні, там дуже багато молоді у нас. Мальчики почали допомагати? Мальчики одразу визвали міліцію, одразу визвали скору. Карина і Катя – подруги, вчилися в одному класі. Того вечора разом із друзями пішли до цієї дев'ятиповерхової недобудови. Після падіння Карина загинула на місці, а Катя впала на неї і лише через це вижила, переконують медики. Дівчина народилась у сорочці, у неї жодного перелому. Нині вона у відділенні травматології, стан середньої тяжкості. Під наглядом лікарів залишиться ще на тиждень. На жінці забули, болить все. Болить і руки, і ноги, ну і ставши, говорять. Психічна травма зараз виходить на перший план, їй треба психологічна реабілітація. Цій недобудові кілька десятків років. Стоїть усього за кілька метрів від житлових багатоповерхівок. Величезні попереджувані написи на стінах нікого не зупиняють. Щовечора на балконах і на даху збираються десятки підлітків. А відкриті підвали перетворилися на наркопритон. Мешканці не раз вимагали від влади знести об'єкт. У мене перед вікнами це все случається. Постоянно у нас абсолютно ці ігри їхні, мати страшенні, з ними воювати безполезно з тими дітьми. Каміння кидають, нам невозможно тут ходити. Діти там гуляють кожен день, навіть от буквально після того случаю, одразу на наступний день теж дівчинка гуляла. Неоднократно теж і муж. Парень упав, кричав серед ночі, помогите, спасіть, визивали дуже скоро. Лише остання трагедія змусила владу хоч щось робити. З самого ранку профільна комісія вирішує долю недобудови. Але споруда не на балансі міста, тож зробити з нею нічого не можуть. Наймати охорону – це витрачати бюджетні гроші не за призначенням. Металеві пластини, якими раніше перекривали вхід, порозкрадали. Тож тепер планують закласти цеглою перші поверхи будівлі. Але на це треба час і гроші. Щонайменше півмільйона гривень. Закладання перших трьох поверхів цеглою, для того, щоб не можна було туди дістатися. Ну і будемо просити поліцію патрулювати це місце. Поліція кваліфікувала подію як нещасний випадок. Схожі історії з настанням канікул частішають. Тому правоохоронці вкотре звертаються до батьків. Будь ласка, поспілкуйтесь з дітьми, щоб вони не гуляли в місцях, де їм може бути щось, будь-яка загроза. Тому безпека ваших дітей, по-перше, залежить саме від вас. Небезпечних недобудов вистачає і в Дніпрі. Їх тут кілька десятків. Частину об'єктів охороняють, але більшість у приватній власності. Тож доступу до них влада не має. Єдиний вихід – переводити на баланс міста. Однак проблема виникає із пошуком власників. Тож ситуацію не вирішують роками, доки будівля сама не розвалиться. Христина Венгольовська, Денис Сінегін, Факти, ICTV.